раз что необходимо деткам, мы приехали с подарками. Здесь касается и взрослых, и детей. По вашей просьбе мы вам дарим микроволновку, ну а эти настольные игры позволят как бы организовать досуг для всей семьи. Дякую. Насправді, да, дякую, що ми сьогодні всі разом тут, тому що ну, мені справді дуже хотілося на власні очі побачити, як працює там державна програма, як ми спільно з місцевою владою реалізовуємо ці програми. І ми вже багато розповідали на словах, як, ну, як це виглядає, як це все організовано. Але дуже було важливо побачити, як це живете, і чи у вас є якісь побажання, як взагалі це працює. Ми дуже хочемо там максимально розширювати цю програму, робимо це максимально можливо, щоб розвивати дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Це справді щось таке, що мене особисто надихає на роботу, якщо наші дії допомагають сім'ям. Тому, звичайно, можливо, за купу незручностей з цим пов'язаних, але дуже приємно бачити, що ви. Нічого, сім'я у нас ще не в повному составі, наші младшенькі дитячі садики, зараз на даний момент знаходяться. Большая часть школьников, ну, школьники дома. У нас так все, как сказать правильно, как все хорошо. Вроде обжились, устроились потихоньку, обустраиваемся еще. Дети как учатся, садики. Дети классные. Классные. Не подводят вообще ни в коем. Тяжело иногда бывает физически сами, ну, как родители, как морально бывает. То лебедь, рак и щука, как в разные стороны. Так все, справляемся, по крайней мере. Стараемся, справляемся. Да, це большое. Як вам взагалі, ну, як, можливо, ще є, що ви хочете там покращити, чи щось там? Покращити, як покращити? Ну, в принципі, как бы у нас все, да, є, ну, я не знаю, как. У нас такой вопрос, как, я не знаю, будет ли это вообще заложено, будет транспорт. Лето, да, каникулы. Зависимо, как мы сделали сейчас сиденье. Автокресла, то у нас малыши в основном так, и выход. То, что мы были в семьях, ну, еще я была одна семья, тоже, они кажут про відпочинок, как раз теж літній, що або у нас було дві сім'ї, які говорили по-різному, що, можливо, там треба організувати, щоб із дітьми відпочинок, ну, сім'ї могли відпочивати. Так. А деякі сім'ї говорили, що типу, нам треба трохи часу, щоб окремо відпочивати. Ну, щоб був у нас відпочинок. У нас дітей оздоравлюється в літній період в дитячому оздоровчому центрі. Ну, а ми паралельно, нам є підтримка батьків, які нас іноді відпускають в вільне плавання. Ми можемо їсти, де оздоровитися. Ну, а так, в основному, для того, щоб навіть виїхати з дітьми куди-то на прогулку, на встречу, на вилазку куди-то, треба на чому-то. На маршрутці особо сильно не покатайся, якщо їхати, то з кінечних там до центру, як наші водителі іноді можуть. Ну, а так. Дякую.